Дівчинка на ім'я Елла зростала в амазонських лісах, де подружилася з дитинчам чорного ягуара, якому дала ім'я Хоуп. Роки потому Елла подорослішала, переїхала у Нью-Йорк, але ніколи не забувала свою подругу. Одного дня вона бачить сюжет про те, що в місцях, де вона росла, працюють браконьєри, які полюють на рідкісних тварин, однією з яких є Хоуп. Попри заборону батька, Елла повертається до Амазонії і починає пошуки Хоуп. От тільки вона не очікувала на несподівану компанію у вигляді її шкільної вчительки з біології, яка з відомих лише їй причин полетіла разом з нею, попри те, що їй важко дається навіть вихід за поріг власного дому, не кажучи вже про подорож до амазонських джунглів, де майже все, що рухається, здатне тебе вбити.